Деколи будуть дебати, хто і скільки разів здавав аналізи. За цим українці майже забули про програми кандидатів. Ми проаналізували їх та знайшли, у чому вони спільні, а в чому відрізняються. За традицією, кандидати розпочинають програми з соціальних ініціатив – пенсії, зарплати для бюджетників, пільги, освіта та медицина. Наприклад, кандидат Петро Порошенко обіцяє посилити наявну пенсійну систему, а кандидат Володимир Зеленський навпаки створити нову. Чинний гарант обіцяє підвищити пенсії і виплати багатодітним сім'ям, завершити медичну реформу. Особливо акцентує увагу на змінах у сільській медицині. Зеленський натомість обіцяє накопичувальну систему пенсій, страхову медицину. З нововведень, які пропонує кандидат-шоумен, освітній ваучер для талановитих учнів у школі та економічний пашпорт. Кожен громадянин отримуватиме на рахунок гроші від продажу державою землі і корисних копалин. У Порошенка стандартна програма, яка для будь-якої влади, яка хоче здобути прихильників в першу чергу у бюджетній сфері. Там є підвищення зарплати і бюджетникам, а в першу чергу лікарям, вчителям. Що тобі заважало запровадити страхову медицину протягом 5 років? Програма економічна у Зеленського, вона принаймні якісь новації. Наприклад, амністія капіталу – дуже правильна річ. Внутрішня політика. Тут кандидати обіцяють теж різне. А відтак від того, хто стане президентом, залежить, чекає на українців нова хвиля децентралізації або ж аеропорти у кожному обласному центрі. На антикорупційних органах, на відміну від Порошенка, Зеленський акценту не робить, але обіцяє повну підтримку їхньої роботи. Петро Порошенко збирається продовжувати децентралізацію, підтримувати антикорупційний суд та обіцяє налагодити його роботу. Володимир Зеленський внутрішній політиці присвятив більшу частину своєї програми. Він хоче вирішувати всі питання референдумами і закріпити це законодавчо. Вибори до парламенту пропонує проводити за відкритими списками. Обіцяє ремонтувати дороги і збудувати аеропорти у кожному обласному центрі, а всі державні послуги перевести в онлайн. На міжнародній арені програми кандидатів майже збігаються. Але для досягнення мети Петро Порошенко та Володимир Зеленський пропонують різні засоби. Петро Порошенко обіцяє вступити до НАТО і ЄС. Зокрема, вже у 2023 році подати заявку до Євросоюзу і отримати план дій щодо членства в Альянсі. Водночас Володимир Зеленський згадує лише про НАТО. Про євроінтеграцію не говорить нічого. Обидва кандидати обіцяють повернути Крим і Донбас. Чинний гарант хоче тиснути на Росію санкціями і підтримкою міжнародної спільноти. Зеленський хоче витребувати гарантії безпеки у будапештському форматі, але обіцяє не йти на поступки у перемовинах. Модернізувати армію хоче Петро Порошенко і особливо збирається звернути увагу на протиповітряну і протиракетну оборону. Зеленський же обіцяє набирати в армію лише за контрактом. У Зеленського поки що в загальних рисах, тому що видно, що він точно плавно, все ж таки, що профільна освіта у Порошенка все ж таки дипломатія, він же КІМО закінчував, так? А ну, Зеленський в цьому точно плаває, це відчутно, і там поки що таке загальне, дуже схоже на програму Тимошенка. У будь-якому разі реалізація багатьох пунктів з програм Петра Порошенка та Володимира Зеленського неможлива без дієвого парламенту та Кабміну. А їх вже цьогоріч після парламентських виборів очікує серйозне переформатування.